на 2015 і 2017 роки, яка затверджена рішенням сесії Полтавської обласної ради. Полтавським обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в лютому 2016 року було підписано договір про співробітництво з благодійною асоціацією «Світло надії» щодо підтримки діяльності Центру розвитку дитини «Ти найкращий», який діє на їх базі. Можу сказати, що це один із напрямків співпраці з благодійною асоціацією «Світло надії». В рамках зазначеної угоди обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді залучає фахівців, які безпосередньо надають послуги в Центрі розвитку дитини «Ти найкращий» батькам та дітям, яких торкнулася проблема ВІЛ-СНІДу. Тут присутній фахівець Віктор Шилов, який вам детальніше розповість, кому надаються послуги, скільки, які проблеми і шляхи їх вирішення протягом 2016 року. А я хочу зазначити, що підтримка Центру розвитку дитини «Ти найкращий» буде продовжена і в 2017 році. І я маю надію, що проведена робота в області буде сприяти реалізації завдань, в першу чергу, даної програми, дозволить забезпечити належний соціальний супровід сімей, що виховують ВІЛ-позитивних дітей, покращить якість їх життя і відчути піклування і підтримку з боку держави. Ну, я так думаю, що Віктор Шилов зараз детальніше розповість про діяльність. Так, дякую.